Чернівцях дві багатодітні родини стали учасниками волонтерського проєкту «Будуємо Україну разом». В помешканнях сімей з поганими побутовими умовами волонтери з усієї України та навіть американці роблять ремонт. Подробиці знає наша знімальна група. Волонтерський табір «Будуємо Україну разом» об'єднує активну молодь з усієї країни. Вони їздять містами та допомагають тим, хто опинився в складних життєвих умовах. Це і переселенці, і постраждалі від бойових дій, і багатодітні родини. З 22 липня до 4 серпня команда волонтерів працюватиме у Чернівцях. Багатодітна мати, родина якої потрапила у волонтерську програму, розповідає, що така радість сталася через прикрий випадок, коли вони опинилися в реєстрі органів опіки. Просто одна людина хотіла зробити мені зло. Дуже велике зло. Получилося, що повернулося так, що наоборот він поміг тим злом. Як? Розкажіть. Ну, я у нього було щось купила машину, виплатила, а він мене взяв, забрав і ще написав в органи опіки, що я п'ю, що я от така-сяка. А получилося наоборот, що він подав мене в органи опіки, щоб забрати дітей від мене. Получилося, що мені допомагають. Зі слів пані Анжели, родина виживає як може. Загалом працює і вона, і її чоловік. Діти що? Одну старша дочка вийшла замуж, ну теж біля мене. Ну, поки що їх нема, вони поїхали. Малий хлопчик Давид у мене 13 років, дівчинка Олександра 9 років і перша класниця Вероніка. Я вишиваю фати, вишиваю корсети вдома. Чоловік попав в аварію зараз вдома з хворою ногою, ну, робив євротранс. На подвір'ї Рудиків лунає бадьора музика та розпочалися ремонтні роботи. Конкретно тут які роботи? Ми тут зробимо пристройку, будемо заливати фундамент і... Ми тут робимо прибудову. Зараз будемо заливати фундамент і будувати з цегли чи піноблоку стіни. Якщо встигнемо, зробимо ще щось. Будівельні матеріали є різні, спонсори у нас. Як проект USAID, як меценати українські, котрі можуть нам допомагати, ще є програма «Бурдруг», завдяки якій кожна людина може допомагати нашому проекту. Можна скидати з карти символічну суму раз в місяць – 20, 40, 50 гривень. Нашому проекту, тобто символічна сума в місяць буде причислятися на наш счет з допомогою електронної карти. Програма «Бурдруг», тобто там 20, 40, 50 гривень. Опинився в Чернівцях і громадянин Америки. Каже, його мати була українкою, а донька наразі навчається в Українському католицькому університеті. Саме з нею він і проходить волонтерську практику. Я знаю чоловік з української Ukrainian Catholic University. Називається Алекс Кузьма. Він живе у Чикаго. І я питав його про цікаво волонтерні opportunities в Україні, особливо, is that especially? Особливо для моєї дочки. Вона на останній клас курс, так. Клас чи є університеті, так. Курс, останній курс. І вони треба її волонтер. Так, так, так. І ми вирішили робити це в Україні. Загалом учасниками волонтерської програми «Будуємо Україну разом» стали дві чернівецькі родини. Тетяна Таран, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».